У перший день літа медики Одеської області зафіксували 54 нові випадки інфікування коронавірусом. Серед хворих – 14 одеситів. Минулої доби вірус уніс життя 8 мешканців регіону. У той же час побороти недугу змогли 480 осіб. А ось ковідні відділення потроху розвантажуються. З понад 3000 ліжок зайняті лише трохи більше 700. 1 червня свою першу дозу вакцини від коронавірусу отримали 535 жителів Одеської області, а ось другу – 392. За час вакцинаційної кампанії повністю завершили курс 6144 жителя регіону.